Більше місяця тривали презентації літературного конкурсу в районі. Відбулись зустрічі з учнями загальноосвітніх шкіл, вихованцями Центру творчості дітей та юнацтва імені Данила Туптала, проводились різні виховні заходи в районних бібліотеках. Учасники кожної зустрічі з цікавістю знайомились з часописом Макарівщини. Літературний конкурс з нагоди 265-річчя від дня народження Івана Бондаренка не мав вікових та територіальних обмежень. Проте особлива увага приділялась творам учнів загальноосвітніх шкіл і студентів. Роботи конкурсанти подавали лише українською мовою і по двох жанрах – поезія та проза. Обсяг роботи складав 2 сторінки друкованого тексту. Тож журі довелось плідно попрацювати над матеріалами конкурсантів, щоб визначити переможця. Приємно бачити своїх землячів з Львівського, приємно бачити дорогих мені людей, макарівців. Дякую Любові Василівні, що вона сьогодні зголосилася приїхати сюди. Ну, мене переконують почуття, але я сьогодні буду розповідати власне про конкурс, про Івана Бондаренка. От, і про те, як у нас взагалі виникла ця ідея. Я хочу вручити першу подяку директору Центру творчості імені Данила Туптала Ігорю Леонідовичу Новинкову. Потім ще призначить ініціативи, які відбуваються в нашому районі. Це Діна Свиридіна не треба. Приносимо в ті колективи, де працюємо, де вчимося, де живемо, свою, як раніше говорили, малу батьківщину. Чому я не погоджуюся із визначенням мала? Бо вже з власного досвіду знаю, що то є дуже велика батьківщина і поняття України, землі, краю, воно починається дійсно із тої любові, яку ти маєш. Той об'єктивний, любовний погляд до того, що чим живе країна і людина в ній, це дуже важливо, розумієте? Не всі цього якби до цього долучилися. А от макарівці і завдяки цьому прекрасному центру, в якому ми знаходимося, і завдяки підтримці макарівських вістей, і влади макарівської. Я думаю, що це буде дуже цікавий конкурс. Можливо, він навіть, і це б його якось укрупнило, можливо, він буде розвиватися за кількома жанрами. Це буде проза, це буде поезія, це буде краєзнавство. І тоді ми зможемо оцінювати твори, які не лише тематично прив'язані до конкурсу, але які під знаком Бондаренка дають можливість бути поміченими, відзначеними поетам, прозаїкам і краєзнавцям. Після підбиття загальної суми балів оцінок конкурсних робіт визначено роботи переможців літературного конкурсу. Перше місце в жанрі поезія дісталось Паші Гран, друге в цій же номінації – Сергію Чаплі, третє в жанрі проза – Олені Щербій. Я коли писала, я ні в якому разі не думала, не віла, там якесь місце зайняти. Мені було надзвичайно цікаво. І в своєму творі я не ставила собі такої мети, щоб я охопити там те, що не можна охопити мозком. Розумієте? Якщо починати писати з самого народження і до кінця закінчення його до Івана Бондаренка, так? Це було вже історичне дослідження, але в мене такої мети не було. Я собі, знаєте, як поет, взяв, глянув на листочки, розповів, як він блищить на сонці, як він тріпоче на вітрі, як з нього капають крапельки. Розумієте? І я написала ці, взяла, охопила тільки тих рішень. Ті, які він воював. Ті, за яку він здобув собі славу, виборов, скажімо, своєю кров'ю, виборов собі таку пам'ять у нас. Також журі вирішило відзначити заохочувальними призами конкурсантів, які зайняли 4, 5 та 6 місця. Я хотів би сьогодні, в першу чергу, поздоровити переможців конкурсу Івана Бондаренка, побажати їм, як кажуть, натхнення і далі працювати по вивченню історії, по прославленню наших знаменитих земляків,
які дійсно незаконно забуті, про прославлення історичних подій, які відбувалися в нашому Макарівському краї. Дякуючи вам сьогодні вашому проведеному конкурсу, сьогодні значна частина населення нашого району і не тільки нашого району знала, зокрема, про Івана Бондаренка. Нагородження переможців та лауреатів літературного конкурсу присвячено 265-річчю від дня народження гайдамацького ватажка Івана Бондаренка проходило в Центрі творчості дітей та юнацтва імені Данила Туптала. Твори переможців будуть опубліковані на сторінках газет «Слово просвіти», «Макарівські вісті», в літературних альманахах студії «Сузір'я» та в книзі про життя і діяльність Івана Бондаренка.